Повертаємось до місцевих подій. Вінничани продовжують наводити порядок у рідному місті. Так сьогодні зранку учні медичного коледжу прибирали прибережну зону Південного Бугу від військового санаторію до лікарні імені Ющенка. Назбирали декілька сотень мішків сміття, але пішли суботника задоволені. Вадим Потатуєв бачив це на власні очі. Замість навчання – прибирання. Тотальну зачистку прибережних зон вирішили провести студенти медколеджу. Озброївшись рукавичками та мішками, заходили збирати сміття. 100-літрові торби заповнюються за кілька хвилин. Зітхають, відпочиваючи щедрі на подарунки. Коли прибираємо хвилин 10-15, вже хватає мусору. Дуже багато мусору і дуже жалко, що люди так смітять і так відносяться до природи. Цю містину хлопці з дівчатами прибирають вже третю весну. Минулоріч ледь впорались за день. Та я думав, тут більше буде роботи, але, слава Богу, не так, як в минулому році. В минулому теж. Так, тут було багато мусору. Пляшки, пакети, папір – це неповний асортимент непотребу, розкиданого по зеленій зоні. Студенти певні, вагомий внесок у її засмічення роблять і мешканці прилеглих домоволодінь. Скільки цих тут трубок? Я не думаю, що хтось хотів воду провести. В прошлому році чоловік 100 вбирають півдня, і там гори мусора, мішків, і вибрати не можна. Тут ще місцеве населення, вони тут скидували і унітази, і раковини. Що тут таке, ну що можна було? Ну, в цьому році, я дивлюся, такого нема. Так, більш такий бутовий мусор. Про те, що шкодять самі ж собі, місцеві мешканці не замислюються, певні активісти. Захаращена сміттям прибережна територія загальній екології не на користь. За останні 2 місяці в муніципальній поліції склали 41 протокол на тих, хто викидає побутові відходи, де заманеться. Незалежно, це побутові відходи чи господарські відходи, штраф від 340 до 1360 гривень. Хоча прибічників чистоти в місті все ж більше. На суботники виходять і городяни, і комунальники. З прибережної смуги студенти медколеджу цього разу вивезли більше 300 мішків зі сміттям. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».